вітання. В ефірі «Гаряча лінія», я Федір Бондар. І сьогодні гість нашої студії Олександр Іванович Галущенко, суддя-спікер апеляційного суду Миколаївської області. Я вас вітаю. Добрий день. Протягом найближчих 25 хвилин ми поговоримо на актуальні теми для нашої судової системи. Можливо, трошки торкнемося і конкретики, але як піде. Перше, що стосується всієї держави і всіх судів, це судова реформа. Трошки докладніше, будь ласка, я вас попрошу про те, як вона започаткована, на якій ми зараз стадії, ну а потім вже буде за що, що питати ще. Ну, по-перше, хотів би сказати, що судова реформа у нас продовжується, вона триває. Перше, що ви започаткувалися судову реформу, це можна сказати саме головне, це проєкт конституційних змін до Конституції, який набрав чинності. Цим проєктом були внесені зміни до Конституції, які визначили дещо по-іншому повноваження судів Конституційного, Верховного суду, судів загальної юрисдикції, взагалі місцевих і апеляційних судів. Після цього, вірніше, разом з проєктом конституційних змін набирав чинності закон про судоустрій. Він набрав чинності саме 30 вересня, жовтня, 30 вересня 2016 року. Місяць тому. Да. Після цього почалися всі ці, запроваджуються всі ці новели, які були запроваджені в цьому кодексі. Ну, по-перше, цим законом у нас ліквідуються суди вищі. Це вищий спеціалізований суд з розгляду кримінальних, цивільних справ, адміністративний, господарські суди. Але це не означає, що вони не будуть працювати. Тому що головною умовою для того, щоб вони були, припинили свою роботу, є, до речі, ліквідовано також і Верховний суд цим законом, але він працює і буде працювати до тих пір, поки не буде обрано новий склад Верховного суду, ну, щонайменше 65 чоловік. От, вони будуть обрані по конкурсу, але для того, щоб запрацювала ця установа, треба, щоб до цього часу вже були прийняті зміни до процесуальних кодексів, які визначають порядок роботи і повноваження цих судів під час розгляду відповідних справ. Тобто йдеться про ліквідацію чи про заміну все ж таки складу? Ні, не про заміну, а про ліквідацію. Так. Верховний суд ліквідовано законом, але ну, ви повинні розуміти, що влада не може не існувати. Влада є постійною. Тобто оцей перехідний період може так скластися, що буде існувати і Верховний суд старий, і Верховний суд новий, і вищі суди, оскільки на цей час ще не буде прийнято процесуальних законів. Оці дві умови – обрання 65 суддів Верховного суду за конкурсом і прийняття законів про нових процесуальних кодексів – і є основною умовою, за яких фактично почне роботу новий Верховний суд. В складі 200 чоловік він буде обраний, там в його складі буде і Велика палата, і касаційні суди. От. І тільки після цього припинять роботу ці вищі суди. От. Ну, а ми зараз перебуваємо в такій стадії, коли були звільнені судді районних судів місцевих і судді апеляційних судів і судді Верховного суду, які подали заяви про відставки. Ну, хтось каже, що це вони подали заяву про відставку, тому що не хочуть проходити тестування і оцінювання. Ну, насправді я б так не говорив, тому що до 2015 року у багатьох суддів, які працюють в цих судах, вже підійшов строк для повна вислуга і строк для виходу у відставку. Але в зв'язку з тим, що в 2015 році було фактично скасовано право суддів на отримання
пожиттєве утримання. Люди працювали на посадах в надії на те, що колись це право буде відновлено. І таким чином і таке відновлення відбулося рішенням Конституційного суду 8 червня 2016 року. Конституційний суд визнав неконституційним закон про справедливий суд в частині позбавлення суддів права на довічне утримання. І люди подали заяви про відставки. Причому от останній період, останній день, коли були останні пленарні засідання Верховної Ради, чомусь із цього списку людей, які вже пройшли Вищу Раду юстиції, були виключені судді апеляційних судів. Ну, це сталося тому, що стало очевидним, що якщо більшість судді апеляційних судів піде, то рішення районних судів, які вже будуть ухвалені, вони не набиратимуть законної сили, їх можна буде оскаржити, але ніхто не зможе, апеляційні суди не зможуть розглядати ці апеляційні скарги, і рішення не зможуть набрати законної сили. Тобто цей фактор, він став такою причиною того, що зараз цей процес звільнення суддів, які подали заяву про відставки, дещо заторможено. От. До речі, Верховна Рада після 30 вересня вже не може виконувати повноваження щодо припинення повноважень суддів, які подали заяву про відставку. Тобто вона це питання не вирішує. По закону вирішує це питання Вища Рада правосуддя, але вона ще не обрана. На перехідний період її повноваження виконує Вища Рада юстиції. У Вищій Раді юстиції там теж проблеми. Декількох членів Вищої Ради юстиції теж звільнили. От. Ну і вони зараз начебто не можуть вирішувати це питання. Тобто, виходить так, що ми в принципі... Так. Поки судді працюють, у нас такий період, коли ми працюємо у зменшеному складі, навантаження збільшилося, особливо, ну, якщо сказати по нашому суді, то у нас особливо така драматична ситуація з розглядом кримінальних справ. Тому що тепер в кожному... Нагадаю, апеляційний суд Миколаївської області. Апеляційний суд Миколаївської області в палаті з кримінальних справ. Дуже велике навантаження, там десь кожен день майже по 20 справ розглядається, тому що суддів мало стало, майже вдвічі менше. Ну, дещо таке напруження і у нас є, в цивільній палаті, але ми працюємо, поки що здійснюємо свої повноваження відповідно до закону. Я зрозумів, в принципі, так попередньо, що реформа не надто швидко просувається, не так швидко, як хотілося б. Все ж таки, яка її мета? Так, щоб громадяни, наші глядачі, зрозуміли, яка мета була поставлена, тому що чи вдасться її досягти, це теж важливе питання. Ми потім, можливо, торкнемося того, як раніше намагалися у нас судові реформи проводити. В чому мета основна? Ну, основна вимога, оголошено. Основна вимога і оголошені вимоги – це те, що судді, перше, не кваліфіковані, не професійні, начебто. Це причина реформи. Да. І друге – це дуже, так сказати, корупційна складова. От. Ну, я вам наведу приклад зразу, коли судді до 31 жовтня всі чиновники міністерств і відомств, і Верховної Ради, і президент, і Кабінету міністрів, і судді Конституційного суду, Верховної, і судді місцевих судів повинні подати заяви, декларацію про свій майновий стан. Там багато цікавих документів, так? Да, багато цікавих документів. Я дивлюся в інтернет-просторі, немає жодного посилання на те, що якийсь суддя задекларував якусь там дуже там значну якусь готівку чи якусь майно якесь. Виключно мова йде про чиновників виконавчої влади. Тобто, і депутатів. Да, і депутатів. Так. Тобто тезис про те, що судді на виконуючи свої повноваження, беруть хабарі, він, м'яко кажучи, не підтверджується. Ну, це моя... Це моя, ну, принаймні, глобально можливо. Да, да. Це моя особиста думка. От. Ну, я ж ще й сужу і по собі, і по своїм колегам. Немає підстав вважати, що ми працюємо для того, щоб збагачуватись.
ті заробітні плати, яка зараз нам виплачують, її достатньо для того, щоб суддя виконував свої повноваження чесно, справедливо, доброчесно і вів себе точно так же. Вот. Ну, я заради справедливості мушу сказати, що далеко не всі суди, і тим більше судді, йдуть на контакт із нами, з нашим телеканалом, так само, як і ваш апеляційний суд Миколаївської області, тому ну, там можливі нюанси. Ну, ви знаєте, я цією можливістю скористаюся і зараз хотів би сказати телеглядачам, ну, по-перше, щоб вони зверталися на телебачення, задавали свої питання, які їх інтересують, тому що зараз ми фактично говоримо про те, що ми вважаємо важливим для суспільства. Ми можемо помилятися. У суспільства можуть інші бути інтереси, дещо по-іншому вони вважають, треба до них звертатися. Тому було б цікаво послухати ті питання, які вони зададуть, і наступний раз відповісти на це питання. Тобто це може бути питання звинувачення. Я думаю, що ми зможемо це організувати, щоб ми могли відповісти на такі звинувачення. Тому що у нас немає прямого контакту з телеглядачами, щоб послухати, як він реагує на те, що саме ми зараз тут обговорюємо. От. І, по-друге, ну, хотілося б, щоб люди розуміли, для чого створений суд взагалі. Суд створений для того, щоб туди прийти і сповідатися, і розказати про все своє життя, і сказати, я правий, і вирішить моє питання на мою користь. Суд, на жаль, не є таким, а може бути, насправді, і не повинен таким бути. Суд вирішує справи майнові, пов'язані з ними на майнові інтереси врегульовує своїми рішеннями. І тому для нього важливо докази, в першу чергу. Не слова, а докази. І інколи людей обурює, що суди начебто ухвалюють свої рішення не так, як їм забажалося. Вони так багато красиво говорили, так красиво і аргументовано говорили їхні представники, а суд чомусь не зважив на ці доводи. Ну, частіше за все так буває, тому що сторона не дає доказів. Вона керується емоціями, словами і не дає відповідних доказів. Суд не може поступити по-іншому. Суд повинен відповідно до процесуального закону, до норм матеріального права ухвалити своє рішення, яке підпадало вимогам матеріального права і було ухвалено за процедурою, яка визначена цивільно-процесуальним кодексом. Все, іншого немає. І тому, на мій погляд, треба було сказати ще про одну важливу деталь, яка запроваджена законом про конституційні зміни до Конституції. Статті 130, по-моєму, 2 Конституції зазначено, що представництво з цього часу, представництво у справах кожної особи здійснює виключно адвокат. Тобто, от така собі монополія, адвокатська монополія, хоча вона наступає не з цього часу, там поетапно. У вищих судах з 17-го року, в апеляційних з 18-го і вже в місцевих з 19-го року. Там же в Конституції ці норми сказано про те, що випадки із цього представництва визначаються законом. Винятки. Винятки, так, да, з цього представництва. Тобто це стосується трудових справ, малозначних справ, справ неповнолітніх, недієздатних. От, деякі керівники юридичних організацій питають, так що ми тепер свого юриста не можемо направити в суд, щоб він представляв наші інтереси? В Конституції поки про це нічого не сказано. Сказано так, як я от сказав. Можливо, це буде стосуватися, якийсь буде підвищено поріг малозначних справ, по яким можна буде звертатися. Тобто йдеться про адвоката, сертифікованого, члена колегії адвокатів. Тому вони зараз тобто юрист не може вважатися але їх, таким. Але їх дуже просто буде юрист. Мало, якщо всім прийдеться приходити до суду, чи виключно чи за адвоката, це потягне, ну, я ж розумію для людей, це потягне для них великі витрати на адвоката.
От, тому... Ну, приватні особи, в принципі, тому... іншої можливості не мали практично. Це йдеться про підприємства, да, структури, підприємства, заклади. Державні органи. Mm-hmm. От, а в державних органах, органи державної влади місцевого самоврядування, там представництво з 19-го року виключено адвокатами. Що це означає? Що юристи, які працюють в штаті цих юридичних осіб, вже не зможуть представляти інтереси, в той же час, як в їхніх інструкціях зазначено, що одною із складових їх роботи являється якраз представництво цих організацій в судах. Тобто, і от тепер повертаємося. Отакий закон можна вважати одним з елементів судової реформи, чи це просто лобіювання чиїхось інтересів, чи неграмотність? Це ж Конституція сказала, ви розумієте? Можливо, хтось звернеться до Конституційного суду і скаже, що це не конституційний закон. Можливо. А ми не знаємо, коли буде ухвалений цей закон про щодо винятків з цього представництва, і як він буде врегульовувати. Але з 18-го року ми вже стикнемося вплотную з цим питанням, як бути, чи приймати цих представників в суді. І люди будуть обурюватися, і вони знову будуть перекладати всі свої негаразди на суди. Чому так буває? Ну, я приведу приклад. Люди жили в місті, дружина, чоловік, да, посварилися, розійшлися і тепер ділять майно. Кожен із них вважає винним одне одного. Коли вони приходять до суду і суд поділив майно, хтось із них буде невдоволений, це обов'язково. І от тоді той невдоволений каже, це суд уже винуватий у всьому, у всіх моїх негараздах винуватий суд. Він починає вже винити суд, і в апеляційних скаргах пишуть саме про те, що суд такий-сякий, він не так вирішив, як потрібно. Так от, зараз вже не можна буде прийти до суду з представником якимось, який там немає юридичного... Громадянським, так би мовити, захисником. Чи просто особа, яка займається юридичною практикою, не адвокатом. Треба наймати адвоката. Це ще витрати. І як на це люди відреагують, я не знаю, але от така реформа. Тобто я закликаю людей дивитися спочатку на сутність цього закону, на Конституцію, як вона врегульовує ваші права і обов'язки. А потім вже приходити до суду і казати про те, як потрібно вирішити. І не дуже вважаю популярною таку практику, коли після розгляду справи сторона каже, що суд куплений, все там схвачено, як кажуть. Треба спочатку, очевидно, подивитися на себе. Що ти зробив для того, щоб захистити свої права? Чи для того, щоб не порушити чиїсь інтереси і права? Бачите, цим прикладом із адвокатами ви трошки випередили моє запитання. Я хотів уточнити, а чи є однією з цілей цієї реформи зробити суди більш доступними для громадян? Те, про що багато говорили. То вони дорожчали, то дешевшали, в принципі, судові витрати, коли далеко не кожна людина могла собі це дозволити. Ну, зараз виходить так, що воно не спрощується. Не спрощується. Навпаки, десь збільшуються витрати. Ну і ті запровадження Кабінету міністрів і зміни щодо розміру мінімальної заробітної плати, яка буде, як ви знаєте, збільшені до 3200 гривень. Ми вже всі в цьому впевнені практично, так? Вони ж теж потягнуть всі витрати. Тому доступ до суду, якщо виходити з цих, саме з грошових інтересів, я не думаю, що він такий вільний. Але за норм міжнародного права, за Конвенцією з прав людини, доступ до суду підрозуміває не доступ до суду як форму звернення до суду без перешкод. І там мова не йде про гроші. Чи є у вас гроші, чи не йде. Не є, є у вас гроші для того, щоб звернутися до суду. Мова про це не йде. До речі, у нас в Міністерстві юстиції, в управліннях юстиції створені юридичні консультації. Безкоштовні юридичні консультації, представники цієї структури, вони приймають участь у розгляді справ, от, їм платять там, вони там знаходяться на посадах, їм там певну зарплату платять.
От. І у нас є декілька прикладів, коли люди зверталися до цих організацій, вони приходять. От. Але ну, я з своєї точки зору сказав, що це люди не зовсім з великою кваліфікацією. Ну, це і не дивно, тому що вони прийшли, тільки починають судову свою юридичну діяльність. Можливо, ще й напрацюють там досвід, але поки що вони не так сильно впливають на те, щоб люди змогли отримати доступ до суду. У нас вже залишається близько 5 хвилин для бесіди. Я коли цікавився, яку мету поставили автори, ті, хто започаткували судову реформу, я мав на меті ще й те, наскільки вона, в принципі, може бути реалізована. Як я згадував з вами до початку запису ефіру, ми намагались неодноразово проводити такі, так, реформи. Да, да. Я просто особисто чув від президента Ющенка 11 приблизно років тому про те, що це найнеобхідніша, найнагальніша наша потреба провести судову реформу саме зараз, тоді у нас все буде чудово. Тоді вийшов пшик. Чому взагалі відбуваються ці спроби? Що за ними стоїть, крім тих гарних слів, які ми чуємо? Ну, на мій погляд, за цим стоїть, перш за все, це намагання, ну, оскільки ми знаходимося в Європі, то намагання відповідати тим стандартам, які є в Європі з цього питання. Дуже гарна ідея, мені вона імпонує, але на нашій ниві, ну, дещо вона буксує, кожен раз змінюється концепція цієї судової реформи. То в одну сторону нас тягне, то в другу сторону. От зараз ми ліквідуємо, ми фактично ліквідуємо чотириланкову судову систему. Це дуже добре. Ми з вами говорили, що основною задач правосуддя є оперативний розгляд всіх судових звернень. І це дійсно пришвидшує розгляд судових звернень. А можливість для оскарження, вона ж теж важлива? Вона важлива, але дивіться, у нас, до речі, от до 2010 року, коли були створені суди адміністративної юрисдикції, у нас існувала трьохланкова система. І, на мій погляд, проблем в цьому не було. В існуванні трьохланкової системи проблем не було. От. Так от зараз ми повертаємося до цієї трьохланкової системи. Що це означає? Це означає, що ми зможемо в суді першої інстанції вирішити справу, якщо комусь не подобається, ми її можемо скаржити в суді апеляційної інстанції 20 днів на оскарження. Після цього набирає судове рішення законні сили, і ми зможемо оскаржити її в Верховному суді. В Верховному суді є велика палата, менша палата, там є декілька касаційних судів. Тобто там буде відбуватися і касаційний перегляд, і перегляд цих справ відповідно до тих процесуальних кодексів, які будуть запроваджені. Я не знаю, як вони будуть там випишуть ці повноваження, але саме от така трьохланкова система, коли буде все замикатися на Верховний суд, це дуже добре. Чому? У нас дуже багато нарікань було на те, що суди різних юрисдикцій постановлюють різні рішення з одного і того ж питання. Ну, наприклад, справа про відшкодування шкоди, завданої військовими. Ну, різні, тобто протилежні. Так, да, військовими. Ці справи, щоб ви знали, розглядалися і судами цивільної юрисдикції, і судами адміністративної юрисдикції, і судами господарської юрисдикції. І кожен суд наверху, тобто вищий суд у цій кожній юрисдикції, ухвалював свої рішення, і вони були відмінні. І у кожного була суда своя обґрунтована позиція. І іменем України кожен. І тільки то, да, тільки то, і іменем України. І не можна було звинуватити суддю, що він там не правий, тому що він в межах своєї юрисдикції зробив все правильно. І тільки Верховний суд міг по за наявності виключних обставин, тобто коли хтось звернувся, знайшов подібне рішення в реєстрі, і звернувся і сказав, от касаційний суд от так вирішив, інша інстанція, колегія касаційного суду вирішила от так, перегляньте, будь ласка, і приведіть це рішення у відповідність. Але проходить дуже багато часу. Дуже багато часу, щоб Верховний суд поставив крапку в цьому спорі. І інколи страждає ще ж визначеність, правова визначеність.
Ну, ви розумієте, ви купляєте у 2006 році будинок, потім пів хвилинки у нас залишилось. У 13-му році це рішення скасовують, або ж аж в 6-му році, в 16-му році скасовують. 10 років пройшло, ви позбавляєте свого права. Ви вже там застроїли все, там вже і діти народилися. Тобто оце права визначеність. Якщо суд вирішив справу, вона в ній має поставлена бути крапка дуже швидко. От саме на це і направлена судова реформа. Як вона буде реалізована до кінця, ну, поки нам ще. Дякую. Сподіваюсь, будемо стежити, і позитив все ж таки якийсь буде. Ну, а вже наступного разу постараємось трошки більш предметно і докладніше поговорити про те, що може хвилювати наших громадян. Дякую. Да.